Як повідомляє начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, зважаючи на безпекову ситуацію, змінились деякі правила відвідування лісів Черкащини. Якщо з березня в області на це діяла абсолютна заборона, то зараз такі правила трохи змінилися. Заборонено й надалі в'їзд до лісів на автомобілях, крім транзитних шляхів, виняток спецтранспорт. Заборонено відвідуванням населенням лісових насаджень Деньгівського лісництва, ДП «Золотоніське лісове господарство», Руськополянського, Дубіївського, Білозірського, Дахнівського, Тясминського лісництва, ДП «Черкаське лісове господарство», ДП «Черкаське військове лісництво», Синицького лісництва, ДП «Уманське лісове господарство», Чорнявського лісництва, ДП «Чигиринське лісове господарство», Корсунського лісництва, ДП «Корсун-Шевченківське лісове господарство». До решти лісів тепер можна. Вхід, а не в'їзд. Заборонено розведення багать у лісах області. Виняток – випадки, пов'язані з технологічним процесом заготівлі деревини. Відтепер ліси, що належать до державного підприємства «Смілянське лісове господарство», відвідувати можна. А це Володимирівське, Сунківське, Будянське, Смілянське, Мліївське, Городищенське лісництва. Хоча зауважимо, все ж заїжджати на автомобілях в ліс не можна, лише заходити пішки. Пам'ятайте, що на всі заборони під час воєнного стану є об'єктивні причини. Усе задля вашої безпеки, наголошує керівник області.